Щорічний присадковий турнір з греко-римської боротьби традиційно відбувся у місті Мукачево. Закарпатські спортсмени зійшлися у боях, щоб вибороти звання кращого серед кращих борців. Мета цих змагань – це залучити маленьких дітей до заняття спортом. Кожен дитиночок, він рухається, розвивається. І наша мета, тренерська мета, щоб дитинок був здоровий, крепким і був в будущем надіжний наш защитник. У змаганнях взяли участь понад 100 учасників з різних куточків нашого краю. Змагалися не лише хлопці, а й дівчатка. Змагання, благодаря нашим Збройним силам, і що ми можемо провести ці змагання в цей тяжкий час, і підтримати їх своїми маленькими серцями, своїми маленькими очима, які теж дивляться в майбутнє і сподіваються, що перемога все-таки буде за нами. Спортсмени змагалися у декількох вагових категоріях. Обрати переможців довірили суддям національної категорії. З дітями це найскладніше, тому що вони дуже активні, дуже подвижні, вони роблять неповноцінні прийоми, вони дуже емоційні, вони сміються, плачуть, вони можуть зробити те, що не зроблять взрослий спортсмен, тому з ними найскладніше, але найцікавіше. І найкраще відчуття – це від дитячих змагань. Поєдинки на килимі були напружені та видовищні. Батьки активно підтримували своїх юних спортсменів. Емоції зашкалюють, так як я є батьком, моя дитина на середині. Я однозначно відчуваю те, що і він. Звісно, серцебиття поскорюється. Борці кажуть, що перед відповідальними поєдинками не хвилюються, адже вони давно займаються цим видом спорту та завчасно готуються до турніру. До того ж запевняють, що хоч це і змагання, але атмосфера в залі надзвичайно позитивна. Мені подобається, що зібралося дуже багато учасників, бо то це можна тільки є знайомі, можна друга якогось знайти. У нас дуже дружній колектив, що ми спілкуємося, граємося. Коли тренування, ми вже тренуємося. Це змагання для дітей, також можна діти багато можуть отримати багато медалів. Турнір з греко-римської боротьби «Новорічний кубок» став яскравою спортивною подією для Мукачева. В результаті боїв визначилися переможці та призери змагань, які були нагороджені грамотами та медалями.